У рамках всеукраїнського туру Степан Гіга презентує нові альбоми «Я прийшов у цей світ любити» та «Всі хіти». Донька і син розповідають, що жодного разу концерт не відбувся за спланованим сценарієм. Прем'єрні пісні обов'язково чергуються із улюбленими хітами. Зазвичай про це просять глядачі. Концертів багато. У попередньому турі було понад 400. Бувало по 3-4 в одному містечку. Другий всеукраїнський тур такий, будемо говорити, де дійсно, як пан Петро сказав, щоб ми зачепили всі маленькі містечка, районні центри, обласні центри, тому що люди в маленьких містечках не мають змоги приїхати в обласний центр і побачити велике шоу, бо це велике шоу, воно буде тривати 3 години, приблизно, бо пан Петро говорить 2 години, 2 години не виходить, все 3 години виходить, тому що люди просять і старі речі виконувати, ви самі розумієте, що без них не можна обійтися. Українську пісню, запевняє Степан Гіга, з не меншим захопленням слухають і на сході України, і в центрі, бо теле- і радіоефір у тих регіонах переважно російськомовний. Ви дуже часто бачите там, скажімо, наших артистів, ті, хто співає українською, не ті, хто на російській мові, ті, хто українською мовою. Ви дуже бачите багато на Інтері, чи на СІТВ, крім першого національного, дякувати Богу, ніде. І так само всі радіоканали. Ми це знаємо прекрасно, і це є наше, оце, мабуть, наша, мабуть, найбільша проблема. Проблему вирішують в концертних залах, збирають аншлаги. Далі глядачі самі спрямовують тур, просять приїхати у їх села і містечка. І організатори погоджуються. Концертний тур планують завершити у 2014-му підсумковим гала-концертом у столичному палаці культури «Україна».